Підсумки для України саміту НАТО, постачання нового озброєння, перспективи контрнаступу на деяких напрямках та загрози з боку Білорусі обговоримо з військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день, студія, вітаю вас. Пане Іване, 29 та 30 червня відбувся саміт НАТО в Мадриді. Там Росія враз зі стратегічного партнера була визнана головною загрозою для Альянсу. Що це значить для України і просто зараз, і у довгостроковій перспективі? О, ви знаєте, це дуже багато означає, дійсно, без перебільшень. Дивіться, якщо раніше там країни НАТО, коли проводили всі свої навчання, вони робили там умовні такі ігри сині проти червоних. Тобто сині – це країни НАТО, а червоний – то якийсь умовний ворог, ну, по аналогії з Радянським Союзом, червоні, і так воно залишилося в ці часи. Однак тепер ключовим ворогом країн НАТО визнано Російську Федерацію. Тепер всі там документи, всі штабні навчання, вони будуть проводитися у форматі НАТО проти Росії. Тобто Росія визнана ворогом. І це тепер дійсно на великий період часу. Це не просто там на умовний місяць або два, або до завершення війни. Тобто якщо включили, то там у всіх документах це зазначається, і дуже багато документів змінюється. Тобто це дійсно процес на роки. Щоб Росії вийти з цього стану ворога, треба докласти буде максимальну кількість зусиль на протязі тривалого періоду часу. Що це для України? Це значить, що НАТО зафіксувало ворога і Україну в якості жертви цієї агресії, цієї війни. І НАТО буде дійсно допомагати, наскільки це можливо, не приймати участь у військових діях на території України ніякому разі. Проте буде допомагати максимально, наскільки це можливо. Всі країни, учасниці Альянсу, будуть допомагати, розгортають нові виробничі потужності в Європі, розконсервовують старі виробничі потужності, маю на увазі Болгарія, Румунія, які раніше виготовляли радянські зразки озброєння, радянські снаряди. Зараз вони розконсервовуються і будуть постачатися в Україну. Розпочався також офіційний процес вступу Фінляндії та Швеції до Північно-Атлантичного Союзу. Також НАТО посилює східний фланг з 40 тисяч до 300 тисяч військових. Чи не спровокує це Путіна відкрити ще один фронт? І напад на яку країну найімовірніший? Чесно, я скажу трішечки, може, грубо, то пішов він зі своєю провокацією. Ну, дійсно, ну, вже стільки років робили все, щоб, не дай Боже, не спровокувати Путіна, спровокувати Росію, дати йому зберегти обличчя, або там ще якесь місце, або ще якийсь орган. Тобто це вже занадто, і ну, тобто, настав час рішучих кроків. І зараз НАТО, від НАТО чекали це ще в лютому місяці або раніше. Ну, слава Богу, почався ось такий рух. І дивіться, зразу яка пішла риторика. От Швеція і Фінляндія, тобто раніше Путін там, от там не приближення границь НАТО, це там время підльоту, тра-та-та-та-та-та-та-та. А буквально вчора, ну окей, ну Фінляндія, Швеція в НАТО, ну добре, вони нам не заважають. Ну так, трішечки буде якесь напруження, однак, ну що, хочуть, так хочуть. Тобто, ну, я розумію, що то був великий блєф з цим НАТО, з цими погрозами, щоб НАТО відкатилась до границь 97-го року, як він тоді вимагав. НАТО не відкатилася, навпаки, прикатилась ще ближче. Ну, ми бачили його реакцію, просто як мокрий котяра стояв і виправдовувався перед своїм телебаченням. Повністю з вами згоден, і багато експертів теж кажуть, що на сьогодні Росія вже видохлась і прогнозують, що в Україні Путін перейде до більше оборони окупованих територій та закріплення там. Що ви вважаєте з цього приводу? Російська економіка переходить на військові рейки. Буквально вчора, на днях, зареєстрований законопроект в Держдурі, яким передбачається можливість необхідності виконання всіма підприємствами будь-якої форми власності, контрактів, зобов'язань на користь Міністерства оборони Російської Федерації та російських спецслужб. Це ФСБ, це розвідка, це головне управління Генштабу, ну, військова розвідка, Росгвардія, тобто та багато чого іншого.
не дозволяється там змінювати ціну. Ну, тобто там так прописаний законопроект, який поданий, до речі, від Кабінету міністрів Російської Федерації, від прем'єр-міністра. Тобто це серйозний рівень, і є вірогідність, що він буде прийнятий, велика вірогідність. І там все виписано на користь російських спецслужб, російських військових. Там йдеться мова про забезпечення ремонтування військової техніки, яка пошкоджена. Тобто я бачу, відчуваю, що в Росії економіка починає скукожуватися дуже сильно, і вона так потребує якихось невідкладних рішень у вигляді таких силових, примусових рішень до економіки, до виконання оборонних замовлень. До нас вже поступила певна кількість нового озброєння від міжнародних партнерів. Має надійти ще більше. Але, звісно, це процес дуже довготривалий. Та чи є в нас час? Ось таке питання: чи є шанси втриматись та відвоювати наші території з тим, що маємо, чи маємо чекати? Так, дивіться, я дуже перепрошую, це цинічно звучить, однак, ну, це є по суті, так і є. Чим більше росіяни влучають в наші цивільні об'єкти, тим більше європейські країни мають намір і дедалі підтримувати Україну, надавати озброєння. Там, після влучання країни зголосилися, що так, ми ще передамо Україні ще більшу кількість систем залпового вогню, ще снаряди передамо. Тобто, чим більше Путін намагається залякати Україну, тим більше він відлякує від себе європейські країни. Згадаємо, наприклад, там та же Італія, той Драгі, прем'єр-міністр, він теж був оплотом. Ну, не скажу, що товаришем Путіна, як Берлусконі це свого часу був. Однак, ну, скажімо так, не ворогом. Однак він теж розвернувся від Путіна, сказав, цією людиною нема про що більше спілкуватися. Президент Чехії, який теж там мав серйозні проросійські такі настрої, завжди казав, що там не все так однозначно в Україні. Проте після цього вторгнення, після цих актів агресії, навіть він сказав, що ні, нам з цим товаришем не по путі. Тобто все більше і більше країн відвертається, і все більше країн намагаються нам допомогти. Зараз економіка цих країн починає працювати на військовий сектор. Дивіться, навіть бюджети в деяких країнах на наступний рік плануються дуже суттєві, я маю на увазі оборонні бюджети. Якщо раніше ці бюджети були там за остаточним принципом, ну не то, щоб за остаточним, ну так, не в першу чергу, там соціальні проекти, там ковідні проекти, антиковідні, то зараз пріоритет це війська. Це військове Ось озброєння час і у чекати великій дійсно, кількості. поки нададуть нам все це. Воно їде, воно в процесі, воно виготовляється. Американці виготовляють це озброєння, вони поставляють. І ще раз дивіться, чим більше Росія на нас тисне, тим більше ці країни погоджуються нам дати озброєння. Тобто на початку це була передача яка? От, наприклад, умовно, ви можете допомогти якійсь особі, ви там відкрили гаманець і дали там, ну, умовно, там 20 гривень, ну, ціна тобі, що я можу дати. А потім ти побачив, яке звірство там відбувається. Ти відкриваєш свій гаманець і кажеш, так, ні, давай, от тобі іще 120, а решту я зараз піду, поки зніму там з рахунку, почекай. Тобто так і з європейськими країнами. Спочатку вони дали те, що там, ну, не дуже їм потрібно. Тепер вони знайшли ще додаткові резерви і ще видають нам це озброєння. Так, в наступ іти з цим озброєнням, ну, важко, однак ми можемо, стримувати ворога дуже суттєво і відганяти його як від острова Зміїний. Можемо суттєво пошкодити їхні ланцюжки комунікації та логістичну складову. Тобто ми за останні декілька тижнів знищили 5 великих складів з озброєнням на території окупованих там Донецької, Луганської областей там і Херсонії. Дякую, дуже наочно пояснили. І ще одне питання таке є. Що нам дасть взагалі скасування безвізу з РФ, який набуває чинності вже сьогодні? Враховуючи повномасштабну війну, на сьогодні це чисто формальне рішення, чи все ж воно має якісь сенси? Ну, дивіться, я більше вважаю, що це формально. Так, росіяни там і так би не могли б вільно приїхати в Україну, навіть там з попереднім режимом, оскільки війна, ну, маю на увазі режим в'їзду в Україну. Так, війна там нікого не пропускали б, а пропускали б тільки у виключних випадках. Так, наприклад, там журналіст Нівзоров,
який приїхав там від російського режиму, він давно вже є опозиційним політиком, і він так дуже красиво відтіювато висміює російську там буденність, має велику кількість там читачів, підписників в мережах, там і в Ютубі, і там в Фейсбуці. Тобто він як таке велике джерело впливу на російські уми з території України. Так, там було прийнято рішення індивідуально щодо нього. То зараз це такий більш формальний захід. Все, росіяни тільки через візи, а порядок видачі віз там буде настільки скрупульозним, настільки важким, що тільки, знову ж, у виключних порядках будемо давати дозвіл на в'їзд громадянам Росії до України. Дякую. І стосовно Білорусі, як вважаєте, чи дійсно нападе? Та взагалі на кого може напасти? На нас чи, наприклад, на країни Балтії? Бо зараз дуже великий тиск на ту саму Литву, яка не пускає сухопутні вантажі до Кенігсберга. Які перспективи ось тут бачите на цьому напрямку? Скажу вам так, дійсно Білорусь з Росією розглядають можливість силового вирішення питання по розблокуванню транзиту вантажів з Російської Федерації через територію Білорусі, там, де є остання точка виходу цього залізничної колії, 60 кілометрів через територію Литви і знову Калінінград, це ексклав. Так, буквально нещодавно, позавчора, Лукашенко мав розмову з Лавровим, міністром закордонних справ Російської Федерації. Він йому сказав, що ми з Путіним серйозно проговорили можливість вирішення цього питання, розблокування цього коридору. Тобто не просто Росія буде приймати участь, а ми разом. Тобто Білорусь і Російська Федерація мають на меті силове вирішення цієї проблеми. Не можу сказати, чи це буде окупація, чи це буде повномасштабне вторгнення, чи це буде або пробиття таке цього коридору і в якості там і з якості забезпечення гуманітарного вантажу, проходження гуманітарного вантажу. Зараз важко казати, однак такі задуми є і вони розглядаються. Тобто не дипломатичні, а саме ось такі силові. Дякую вам, пане Іване, за розмову, за таку ґрунтовну відповідь. Нагадаємо, спілкувалися з військовим експертом Іваном Ступаком. На все добре вам. До побачення.